I'm OG, y'all new to the game. Є талант, а є навик. Підміна цих понять є, мабуть, самою великою помилкою людей, які чогось прагнуть, хочуть чогось добитись в цьому житті. Талант – це те, що дається тобі природою, а ось навики – до них доведеться попутіти. Я ніколи не помічав за собою якогось особливого дару. Всі мої перемоги вимагали від мене неадекватних зусиль. Я доводив себе до фізичної втоми. Всі йдуть спати, я працював. Всі їдять, а я тренуюсь. Легкого шляху просто не існує в реальному житті. І неважливо, яким б ти не був обдарованим або забезпеченим. Повір, це все рухне, як тільки ти зіткнешся із першою проблемою. Тому що ти не був в тій ситуації, ти не знаєш, що робити. Якщо ти не працював, якщо ти не виснажувався на тренуванні, ти ніколи не зможеш говорити на одному язику із людьми, які тебе захоплюють. Я завжди думав, що в мені такого особливого. І зрозумів нарешті. Я готовий померти на цій біговій доріжці. Ти можеш мати генетику кращу за мене. Ти можеш бути розумнішим за мене. Ну коли ми з тобою побіжимо на перегонки, можливо буде тільки два сценарії. Ти програєш, або я помру. Нічого страшного, якщо ти не там, де б хотів знаходитись. Можливо ти відступив, образив когось, дав слабину, провалив якийсь проект. Так буває. Не карайте себе. Не ставте на собі хрест. Ви повинні зрозуміти, друзі мої, що без поразки ніяк. Ви повинні програвати, тому що ті падіння – це і є успіх до перемоги. Кожного дня світ атакує тебе. Світ тягне тебе на дно. І якщо ти не будеш бити його у відповідь, тільки ти сам будеш винуватий у своїх невдачах. Не дай страху і ліні сховати тебе. До чого б ти не прагнув, критично важливий компонент – це дія. Дія системи чітко спрямована на ціль. Не чекай ідеальних обставин. Гризайся свої можливості. Тільки ти можеш змінити своє життя. Дій!